Новинами з України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Вікторія Вахрушина. Далі розкажемо про головні події Дніпра, області та України. Чумацький шлях. Так волонтери із Дніпра та Львова називають путь, якою доправляють військовим на передову автівки. Гранти на оренду житла. Благодійний фонд Caritas Донецьк допомагає переселенцям Дніпропетровщини. Легкі, компактні, маневрові та з відеокамерами. Дніпро передав військовим 70 безпілотників. Шанс почати нове життя. У Дніпрі власник ресторану вирушив на фронт, а бізнес подарував переселенцю з Маріуполя. І про це та інше більш детально. Паркову та пляжну зони відвідувати заборонено, вкотре нагадує влада Зеленодольської громади місцевим жителям. Ці території постійно потрапляють під обстріли окупантів, які гатять по населених пунктах забороненими касетними снарядами. Тож ризик натрапити на вибухонебезпечні предмети дуже високий, зазначає очільник громади Дмитро Невеселий. Зараз там також продовжують працювати поліція та рятувальники, перевіряють територію після чергової атаки рашистів. Нагадаємо, вночі і ранком орки обстріляли Зеленодольську громаду. Ворог вдарив по Великій Костромці та Зеленодольську, повідомили у Криворізькій районній військовій адміністрації. У Зеленодольську снаряди агресора влучили в паркову зону та стадіон спортшколи. Постраждав також і місцевий ліцей. У закладі повилітали вікна. Люди, на щастя, не постраждали. Була обстріляна Зеленодольська громада, саме населений пункт Велика Костромка. Влучання по населеному пункту. Ніхто не постраждав, руйнувань житлових будинків немає. Решта території Криворізького району все спокійно, без надзвичайних ситуацій. Прикордонна територія, яка межує з Херсонською областю, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. 36 легкозбірних мостів від Франції отримає Україна. Про це заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Мобільні переправи змонтують на місці переправ, зруйнованих російськими загарбниками. Довжина одного такого мосту від 23 до 46 метрів, заявила у компанії виробника. Розробила їх французька компанія «Матьєр». Вона має багаторічний досвід зі швидкого розгортання мостових переходів для автомобільного та залізничного транспорту, заявляє французький уряд. Вже 25 липня інженери компанії приїдуть в Україну і проведуть спільну оцінку з фахівцями «Укравтодору». Не виключено, що компанія розгорне виробництво мостів у нашій країні. На сьогодні рашисти зруйнували або пошкодили в Україні 309 переправ. Збитки інфраструктури – 95 мільярдів доларів, повідомив міністр інфраструктури Олександр Кубраков. Додаткові очі для фронту. Дніпро передає військовим 70 дронів на 10 мільйонів гривень. Їх придбали фонд ТАПС і штаб оборони Дніпра. Девайси різних моделей, але всі вважаються найкращими для ведення спостереження. Безпілотники легкі, компактні, маневрові в польоті та стійкі до погодних факторів. Камери передають деталізовані фото і відео високої якості. Є також і функція телеоб'єктиву, що дозволяє бачити навіть дуже віддалені об'єкти. Деякі дрони мають вбудовані тепловізори. Це спорядження захисники використовуватимуть під час бойових завдань. Дрони допоможуть коригувати вогонь по позиціях противника і запобігати переміщенню ворожої техніки та живої сили. Зазначені технічні характеристики можна застосовувати під час виконання бойових завдань саме в нічний час та в даний період, літо, в даний період пори року, тому що зазначене обладнання воно дуже допоможе якраз виконувати свої завдання підрозділом розвідки та підрозділом стрілецьких рот, які виконують безпосередньо на передовій. Ще буквально вчора ми пару штук втратили, і дуже добре, що є така оперативна можливість їх поповнити. Бо це наші очі, і коли військовослужбовець знаходиться в захисті, там десь в окопі, за допомогою даних девайсів є можливість чітко спостерігати за ворогом. 400 мільйонів за тиждень зібрали для армії дронів. Гроші перераховували як українці, так і люди з різних країн світу, повідомив голова Держспецзв'язку Юрій Щеголь. За його словами, створення армії дронів – один із кроків до сучасної технологічної української армії. Це посилить ЗСУ та збереже життя тисяч військових. На першому етапі ці гроші підуть на закупівлю 200 безпілотників, розвідників та максимальну кількість цивільних дронів. Окрім цього, десятки людей з усього світу вже пожертвували свої є дрони на потреби ЗСУ. Частину оперативно передали військовим на фронт. Літальні апарати допоможуть вчасно відстежувати ворога, контролювати лінію фронту та ефективно реагувати на атаки противника. Переказати кошти на армію дронів чи подарувати українським захисникам власний літальний апарат можна на сайті United24. Знову збирає гроші для ЗСУ і Польща. Потрібно 4 мільйона злотих на дрони камікадзе «Увермейт» і наземну станцію управління до них. Це ініціатива двох волонтерів з Кракова та Білостока. Гроші накопичують на платформі помагам.кл. Всі організаційні питання візьме на себе виробник дронів. Польська фірма подбає про контракти, транспортування та передачу обладнання представникам ЗСУ. На 17 годину зібрали понад 62 тисячі злотих, задонатили 697 людей. Один комплекс – це станція управління та 20 дронів камікадзе, які можуть знищувати ворожі цілі у глибокому тилу. Радіус дії – 10 кілометрів. Нагадаємо, це не перший збір коштів у Польщі на бойову техніку для України. Наприкінці червня поляки почали збирати 4,5 мільйони злотих на ударний «Байрактар». Нині зібрано понад половину потрібної суми. Чумацький шлях – так волонтери із Дніпра та Львова називають путь, якою доставляють автівки напередок. Машини шукають по Європі, потім переганяють до Дніпра, тут перефарбовують у камуфляж і вперед на фронт, аби наші бійці були забезпечені транспортом. У такий спосіб команда вже доставила з десяток авто. Тепер вони у Бахмуті, Краматорську, Кураховому та в Харківській області. Так, чергова залізна коняка для наших захисників. Англієць, фарбований в зелене, без камуфляжа. Таке було побажання приймаючої сторони. Вікна не затемнені, так само через побажання приймаючої сторони. Загалом машинка прекрасна. І завтра їде робити смерть нашим ворогам. Шлях би їх трафив. Машини пофарбовані відповідно до вимог маскування, пройшли техогляд та готові виконувати бойові завдання до перемоги над ворогом. Ініціатива «Чумацький шлях» – це симбіоз львівських та дніпровських волонтерів. Все, аби пришвидшити потрапляння необхідних для бійців автівок напередок. Мої друзі зі Львову забирають ці машини, беруть контакти, куди саме і як їх треба доставити, і доїжджають до Дніпра. Тут у Дніпрі вони трошечки відпочивають, потім потягом повертаються додому. А вже тут я із своїми друзями-активістами вже їду напередок. Ми сідаємо, зазвичай ми беремо ще одну-дві свої машини, сідаємо по машинах і поїхали. Розвезли по адресатах, сіли і повернулися назад вже одною нашою машиною. Андрій, Володимир та Андріян – троє львів'ян, які з початку війни не змогли залишитися осторонь. З 24 лютого хлопці через всю Україну возили гуманітарну допомогу до палаючих регіонів. Потім настала потреба, оскільки війна виявилася, що досить таки мобільна, настала потреба в транспортних засобах, малогабаритних, швидких, а не в танках і не в танкових машинах, які можуть швидко пересуватись по території. Тобто настала така необхідність, тому ми почали з-за кордону звозити транспортні засоби. Найчастіше з-за кордону переганяють позашляховики та буси. За ними українські волонтери полюють чи не по всій Європі. Для прикладу, машина, я її на минулому тижні пригнав в Польщі. Її там люди, знайомі купили в Англії. Мене попросили пригнати в Україну, от я її пригнав і тепер вона тут, спочатку у Львові, тепер в Дніпрі. От. Інші машини – це хлопчина з сусіднього села біля Львова. Так само люди, там родичі, сусіди між собою згрупувалися, зібрали гроші на старенького такого бусика. З Польщі хтось їм пригнав, не я за ним їздив, але він з'явився в нас у Львові. Так само пофарбували, там трошки підремонтували. Машина старенька, але їде прекрасно. В Україні машини перевіряють, ремонтують та фарбують. Так, десь отак перевіряється машина. Перевіряється все, що треба перевірити. Навіть отакими от методами. Стан автівок різний. Якась машина майже нова, а в деяких випадках відремонтували навіть двигун, розказують хлопці. Є й машини, які українці купили власним коштом та не знають, як доставити напередок. Тоді на допомогу приходить ініціатива «Чумацький шлях». Враховуючи те, що ми вже зробили таку велику кількість поїздок сюди, ми вже знаємо, як це робити, ми знаємо дорогу, ми знаємо, до кого звернутися, ми знаємо, як куди доставити, і нам це вже легко. Та допомагають львів'яни не тільки автівками, а й амуніцією. Цього разу привезли генератори. Шукаємо гроші, заробляємо, віддаємо всі на добру справу, як то кажуть. Тож купляємо продукти, бронежилети, форму, наколінники, рукавиці. Ну, все, що хлопці треба, і то їм купляємо, там, тепловізори, таке всяке. З десяток авто вже виконують бойові задачі, та українські волонтери не зупиняються, бо авто напередку – витратний матеріал. Тому українці і вдень, і вночі шукають новий транспорт для наших захисників. Анастасія Вільхова, Влад Смичков, Open News, телеканал «Відкритий». Придбай футболку, допоможи бійцям. Футбольного клубу «Дніпро» вже немає, однак фанатський рух команди живе. Саме вони організували благодійну лотерею та виставили на продаж оригінальну футболку збірної України. Вона у 2010 році належала Денису Олійнику. Футболіст з 2011 до 2014 грав за Дніпро, а у складі національної команди відіграв 12 матчів. Футболка з автографами гравців збірної – Артема Федецького, Руслана Рутаня, Романа Безуса, Андрія Шевченка, Євгена Селезньова, Андрія П'ятова, Романа Зозулі, Євгена Коноплянки та інших. Щоб мати шанс отримати футболку, треба 300 гривень. Умови прості – оплатити внесок на карту, надіслати скрін в директ та чекати завершення лотереї. Переможця оберуть через генератор випадкових чисел, а два щасливчики отримають вимпел збірної України. Дедлайн подання заявок – 15 липня включно. Зібрані кошти підуть на підтримку 98-ї бригади ТРО «Дніпро-Азов». А на вихідних у Дніпрі відбудеться благодійний легкоатлетичний забіг. Про це на своїй сторінці в соцмережі повідомила бігова спільнота «Longrun Дніпро». Взяти участь в естафеті зможуть зо 20 команд, у кожній четвірка бігунів. Головна мета заходу – зібрати гроші на продовольчі набори і одяг для ЗСУ. Організатори зазначають, наразі кожен дніпрянин може тренуватись та жити відносно нормальним життям. А все завдяки зусиллям наших ЗСУ. Тому необхідно допомагати їм пришвидшувати нашу перемогу. Забіг пройде 17 червня о 7-й на Січеславській набережні. Вартість участі – 600 гривень з команди. Дедлайн реєстрації – 14 липня до 20-ї. Для цього треба заповнити форму та внести благодійний внесок. Подробиці на офіційній сторінці спільноти в соцмережах. У Дніпрі ресторатор залишив свій бізнес переселенцю з Маріуполя, а сам поїхав захищати Україну на полі бою. За місяць у закладі, здебільше знайомому як ветерану піца, уже трохи змінилось меню. Додалася маріупольська кухня. Утім, новий керівник має чимало амбітних планів. Що саме він планує зробити і чи мав переселенець якийсь досвід у ресторанній сфері – подробиці у сюжеті. Презентації книг, виступи та навіть курси до медичної допомоги. Таким чином кожен дніпрянин знає ресторан на Короленка. Спочатку він називався «Ветерано Піца», потім «First Wave». Та все це було до війни. Зараз же власник ресторану поїхав на фронт, а замість себе лишив маріупольця Микиту. У рідному місті він теж встиг побудувати мережу власних закладів громадського харчування, але… Все це ісчезло в мгновення. Растворилась, поэтому опыт есть. Мы неспроста сейчас работаем в First Wave, поэтому мы уверены в своих силах, в силах своей команды. У команді Микити нині працює і хореограф Руслан, та тепер він за барною стійкою і вже по-іншому працює м'язами. Каже, хоч і новачок у професії, але має велике бажання розвиватися у цьому напрямку. Всегда было интересно, но не хватало времени. А тут у меня есть и возможность, и время, и, собственно говоря, еще мы этим теперь занимаемся и деньги зарабатываем. Вот, что очень хорошо. Зараз в одній команді працюють з десяток маріупольців. Усі вони вперше побували тут у березні, коли приїхали на благодійну вечерю для переселенців. За таких обставин, каже Микита, і познайомився із колишнім керівником, який подарував йому заклад. Це був такий жест, коли він подарував команді, определенным людям с Мариуполя, которые потеряли, как и многие, все, новый шанс на жизнь. Та тепер нове життя почалось і у самого закладу, запевняє Микита. За місяць встигли трішки змінити меню. Додали маріупольські рецепти з присмаком Азовського моря, але традиційні страви залишили. В принципі, концепція і сам бізнес залишився прежнім. Да, но с таким, наверное, новым взглядом, новым каким-то движением, новыми, во-первых, мыслями нашей команды, оно будет шагать, скорее всего, конечно, уже не так, как раньше. Поки ж у закладі збирають відгуки гостей та вигадують щось нове. А ще готують безкоштовні обіди для переселенців до 5000 страв щодня. Аліна Шевченко, Владислав Петренко, Open News, телеканал «Відкритий». Гранти на оренду житла. Благодійний фонд «Caritas Донецьк» допомагає переселенцям Дніпропетровщини. Роботи у волонтерів вистачає з перших днів війни. Забезпечують людей гуманітаркою, надають тимчасовий дах над головою, годують, а спеціалісти фонду консультують з різних питань. Наразі намагаються допомогти переселенцям із житлом. Кому доступні гранти – далі в сюжеті. П'ятий місяць війни в країні. Крім пошуку роботи, їжі, актуальне питання – житло для переселенців. Особливо для тих, кого тимчасово прихистили у школах та шелтерах. Вирішити проблему наразі допомагає благодійний фонд «Caritas Донецьк». Там розробили грантову програму оренди житла. Ми маємо програму, яка називається «Гранти на оренду житла». І ми можемо надавати людям гроші, такі кеш-гранти, до 7000 гривень. І протягом 3 місяців можемо підтримати родину. Звичайно, ми не можемо допомогти всім. Ми маємо зараз, це такий перший пробний, і ми маємо 150 грантів, які ми можемо надати людям. Допомога на оренду житла родинам, які проживають у Дніпрі та передмісті. Зокрема, в одному з ліцеїв передмісті Дніпра наразі проживають з півсотні переселенців. Вже 8 з них зареєструвалися на отримання грантів від «Caritas Донецьк». 85-річний Микола Олексійович – один з них. Його війна застала у селі Берестове на Донеччині. Село все повністю розбите. У вас там всі виїхали вже, да, із села? Нема нікого. Там його села нету. Повертатися йому нікуди. Його дім знищили окупанти. Єдине бажання чоловіка – бути в безпеці і з дахом над головою. Через людей будемо шукати, через знайомих. І так от будемо шукати, я кажу. Однак отримати грант на оренду житла можуть окремі категорії – люди з інвалідністю, самотні люди 65+, багатодітні родини, одинокі батьки та опікуни, вагітні, мами з дітьми до 2 років, важкохворі. Тим, хто не може знайти житло самостійно, допоможуть волонтери. Окрім грантів, команда «Caritas Донецьк» підтримує людей, що втекли від війни. Приймають переселенців не тільки в своєму осередку, а й виїздять у шелтери. Крім грантів, ми сюди привезли ще гігієну, щоб підтримати людей, це засоби різні. І також привезли команду, психологи, аніматори, які попрацювали з дітками. І це буде не один виїзд, а їх буде кілька для того, щоб підтримати цих діток, а також їх батьків. Тому що ще маємо тут і психологічну підтримку. Загалом запит на гранти вже подали майже 70 людей. Реєстрація продовжується. Заявки приймають з понеділка по четвер з 14 до 16. Прямо у благодійному фонді «Caritas Донецьк». Вікторія Вахрушина, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». На Дніпропетровщині в одному із шелтерів отруїлися 9 переселенців, із них 8 – діти. Причина отруєння поки невідома, проводиться епідрозслідування. Однак у Держпродспоживслужбі наголошують, літо – найактивніша пора розмноження інфекційних збудників. Молочні продукти, м'ясо, в'ялена риба та консерви – цих страв слід остерігатися більш за все. Збудники кишкових інфекцій є в ґрунті, воді, на столовому посуді, меблях та продуктах харчування. Вони швидко розмножуються, в організм людини потрапляють з їжею, водою або через брудні руки. З початку 2022 року в області зареєстровано вже 4 спалахи гострих кишкових інфекцій. Це дизентерія, сальмонельоз та ротавірус. Ці бактерії і віруси, вони вражають слизову оболонку шлунка, кишківника, і коли вони потрапляють до шлунково-кишкового тракту, вони, так би мовити, його подразнюють, викликаючи таку симптоматику, як нудоту, блювоту, рідкі випорожнення, підвищення температури. І як наслідок може виникнути зневоднення організму людини. І ці характерні симптоми включають також загальну інтоксикацію організму, тобто проявляється слабкість, недомагання. Водночас Всесвітня організація охорони здоров'я закликає країни повернути масковий режим. Очільник відомства зазначає, пандемія COVID далека від завершення. Епідеміологи стурбовані зростаючим рівнем захворюваності. Кількість випадків корони продовжує збільшуватись, а відповідно зростає навантаження на систему охорони здоров'я та медичних працівників. Непокоїть і тенденція росту кількості смертей. За підрахунками ВООЗ, на планеті число інфікованих коронавірусом за останні 2 тижні підскочило на 30%. Найчастіше це різні варіанти вірусу «Омікрон». Загалом з початку пандемії у світі зафіксовано понад 564 мільйони інфікованих, з них більш як половина в Європі. Понад 61% населення планети має повний курс щеплення. Водночас майже 67% отримали принаймні одну дозу вакцини. Через різке збільшення кількості захворілих Кіпр вже повернув масковий режим з 8 липня. А в ЄС зазначають, що в Європі розгортається нова хвиля ковід і радять зробити бустерну дозу щеплення. Перші пішли. За візами на в'їзд до України звернулись 10 росіян. 6 з них подали запит на короткострокові візи, ще 4 громадян РФ захотіли воз'єднатися з родинами. Про це повідомив речник Міністерства закордонних справ Олег Ніколенко. За його словами, з 1 по 7 липня серед росіян не було жодного охочого приїхати до України. А вже на початку другого тижня подали 10 анкет. У відомстві розповіли, усі документи відправлені за меж Росії, адже там податися на візу ще не можна, бо не працюють відповідні центри. Росіяни надсилали документи з Німеччини, Польщі, Киргизстану і Угорщини. Речник МЗС зазначив, розглядати документи та виносити рішення щодо надання віз будуть понад 10 днів. Нагадаємо, з 1 липня Кабмін запровадив візовий режим для громадян країни-агресорки. Сім автоматів Калашникова, 10 ручних гранат із запалами, понад 5000 патронів різного калібру. На Дніпропетровщині поліціянти перекрили канал постачання зброї та боєприпасів. Днями правоохоронцям стало відомо про підозрілу посилку. Її мали відправити поштою в Черкаську область. Поліція прибула на місце та вилучила небезпечний вантаж. Збройного барона затримали. Це 47-річний чоловік. 13 липня суд обрав зловмиснику запобіжний захід тримання під вартою. Слідство продовжується. Коноплі поміж соняхами. Криворізькі поліціянти викрили 23-річного чоловіка, який вирощував нарковмісні рослини на полі поміж рядками інших культур. Загалом у нього вилучили 140 кущів конопель. Поліція відкрила кримінальне провадження. А в Саксаганському районі Кривого Рогу правоохоронці обшукали домоволодіння 53-річного місцевого жителя. І знайшли на земельній ділянці кілька десятків кущів конопель, а в будинку півкілограма сушеної марихуани. Ще одного наркоділка затримали на одному з блокпостів. У багажнику автівки 44-річного чоловіка виявили майже 400 грамів сушеного канабісу. Наркотичні речовини направили на дослідження. За всіма фактами незаконного вирощування та зберігання нарковмісних рослин триває слідство. Одні з найрозумніших. Школярі Дніпропетровщини вибороли 41 нагороду на всеукраїнському конкурсі науково-дослідницьких робіт. Вихованці місцевого відділення Малої академії наук здобули 7 золотих, 16 срібних та 18 бронзових медалей. Конкуренцію їм склали 1500 дітей з усієї України. Учасники змагалися у 65 наукових секціях. Рекордсменом конкурсу став випускник з Кам'янського Захар Писаревський. Він посів перші місця зразу у 2 номінаціях – астрономія та астрофізика і математичне моделювання. Хлопець досліджував ізольовані скупчення галактик та їхню внутрішню будову. Захар каже, це може дати більш глибоке уявлення про розподіл чорних матерій у Всесвіті. Другу роботу присвятив математичному більярду. Я вже беру участь з 9 класу в конкурсі «Захист МАН», і мені захотілося щось більше, щось якось. Я брав участь у 9 класі, я захищав роботу з астрономії, у 10 класі я захищав роботу з математики. І в 11 класі таке підсумовування зробити із математики, і з астрономії одночасно. Ми активно працювали над нашим роботом, тобто досліджували, що оформлювали, і це була дуже кропітка робота, оскільки треба було одночасно 2 роботи контролювати. Незважаючи на ту складну ситуацію, яка є в нашій країні, діти були навіть з окупованих територій Херсонської області, з Запорізької області, діти представлена була також Луганська, Донецька мала академії, ну і в повному складі Дніпропетровське відділення Малої академії наук України. Боротьба точилася в 12 наукових відділеннях і діти змагалися в 65 секціях. Нацбанк України представив пам'ятну монету, присвячену військово-морським силам ЗСУ. В обіг її вводять 14 липня. Номінал монети – 10 гривень. На аверсі – емблема ВМС, герб України та графічний символ гривня. На реверсі зображені різні типи кораблів як символ військово-морських сил, до складу яких, крім надводних сил, входять морська авіація, морська піхота, берегова артилерія. А ще на пам'ятній монеті напис «Вірність, мужність, сила». Її тираж – 1 мільйон екземплярів. Співаємо разом з усім світом. Світове турне британської групи Coldplay триває, і музиканти продовжують підтримувати Україну в її боротьбі з агресором. На концерті в Берліні гурт запросив український дитячий колектив Color Music із Дніпра. Фронтмен Кріс Мартін вийшов на сцену з українським прапором та заспівав з маленькими зірками пісню про супергероїв. Українці безмежно вдячні артистам, спортсменам, акторам та лідерам думок за підтримку, бо разом ми сила, що здолає російську орду. На цьому в мене все. Величні народи величної країни. Залишаємось такими ж мужніми, сильними та незалежними. Перемога за Україною! We'll be right back.